Слухайме ту, брату, кшефти со скраднутими моторами фурд иду. Скоро як на то маїтеля Шандаре прийду, тото їх алармі, ГПС-ки, ГСМ, централи, то ми шицко звладаме, скопіруємо ключ, вименіме єднотку, як ще гварі, одомкнеме кожний мотор. Але на то себе давай баха, є то тен вам R1. Ані нашо найвекші профіці то не даю, брату, то ці гварім. Давай себе баха на вам R1, розумієш? Вам R1 ще просто не да украднуть. www.autoalarm.vamos.sk